Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі. Бджоли разом роблять колективну свідомість один великий організм, так як у нас рід – це теж один великий організм. Так? Однак в народі об'єднується багато родів. І виходить ще більше, ще вищий рівень організації, ще вищий рівень еволюції, розуму, душі. І, відповідно, там об'єднуються вже роди в один той великий організм. І, власне, коли ми в тому організмі, ну, знову ж таки, якщо ми маємо знання, так, ми відаємо свою природу, свою суть, ми відаємо, в першу чергу, якої ми варни є. Про варни я розповідав окремо, там є окреме відео, знайдіть, подивіться. Ну і в книгах своїх описується дуже докладно. Варни. Тобто рівень еволюції душі – це смак щастя. Що людині приносить щастя, що їй дарує радість. Коли людина відає свою варну, вона відає, що їй дає щастя, що є її щастя. Щастя – це нормальний стан душі. Нормальний стан душі і, відповідно, тоді нормальний стан і нашого тіла. Тоді є здоров'я і все решта. Доволення, насолода, блаженство, благополуччя навколо все. Тобто це нормальний функціональний стан нашої душі. Щастя, любов, радість. Людина відає свою природу, свою суть, в першу чергу якої вона варне, то вона відає, що їй, власне, приносить радість і щастя. І тоді вона вже йде своїм шляхом, своєю стезею. Вона знає вже своє покликання, своє призначення, свою дхарму. Тоді вона займає своє місце, свою роль в тому великому єдиному організмі під назвою народ. І, власне, чому я це от сьогодні згадав за це? Тому що, насправді, якщо би наш народ відав оці свої прадавні знання, то і кожна людина відала би, якої вона варна, і кожен би виконував свою функцію. І не треба було б робити мобілізацію. Воїни, витязі, вони би самі прийшли, бо то їхня стезя, то їхня природа, то їхнє покликання. І він, якщо не прийде, то він просто буде відчувати нещастя. Він буде ламатися і духовно, і фізично. І навіть якщо витязів воїнів в суспільстві, так, тобто в суспільстві насправді варн по-різному, так, тобто варна працівників їх найбільше, їх 70-75%, варна господарів, вісів, це власне економічна структура, скажімо так, суспіль, вісь, так, то їх вже менше, їх вже біля відсотків 15-2. І що у нас там залишається? Вітязів ще менше, вітязів якихось біля 10%, там, ну, від 5 до 15, скажімо так. Ну і відаючих залишається ще менше. Тобто це буквально там 3-10%. Отак. І відповідно, ну, здається, ніби витязів мало, так? Ну, однак, якщо нас було перед війною 37 мільйонів народу нашого в Україні, то 10 навіть відсотків, це виходить скільки? 3,7 мільйонів. Хай не всі вітязі призначені їхнє покликання, власне, воювати. Хтось керує, хтось управляє, так? Хтось там, ну, керівні посади, якісь керівні ролі, так? Но навіть якщо 3 мільйони війська, то ви вже розумієте, то ви вже просто би знесли, би вже то все би навалу. До Уралу б дійшли би як гідно і з меншими відповідно втратами, тому що це кожен виконує свою роль, а не так, що когось там призначили, він командує, а не вміє командувати, бо він не витязь. І відповідно втрати йдуть від нього і так далі, і його підлеглі страждають там, і так далі, так далі. Тобто ось власне яка ціна знань, яка ціна наших прадавніх культури, звичаї, віри у тих, хто її віде. Тобто, якщо ми станемо народом відаючим, кожен отримає, власне, ті прадавні знання, хоча б, ну, скажімо так, базові комплектації, так? Хоча б так, ну самі ази хоча б. От про варни, якщо навіть вже є знання, то вже людина розуміє, як твориться суспільство, соціум, так, як воно гармонійно твориться, як воно має бути по природі, в ладу, так. І, відповідно, точно так само він знає, як це і в сім'ї, тому що в сім'ї так само. Хтось відаючий, ну, виконує функції відаючого, так, а хтось виконує функції витязя, а хтось виконує функції господаря, а хтось виконує функції працівника. Тобто та структура, вона дає розуміння, власне, як іде взаємодія між людьми, як в родині, так і в цілому народі. Тобто це маленька частиночка знань, однак вона вже наскільки розкриває людині
розуміння буття навколишнього. Ну, а кому треба більше, ну, то відповідно більше вникає. Ну, в будь-якому випадку, те, що в моїх книгах описується, власне, практики любомудрія, практики кохання, практики цілительства, так, то вони знову ж таки потрібні в кожній сім'ї. Бо кожен має відати, як то зробити, щоб був влад в сім'ї, щоб були гармонійні стосунки. Тобто спочатку мають бути відповідно знання, ну, на якій основі, по яких, власне, якостях треба судити і робити рішення. Чи то я з тою людиною зліплюся докупи, і ми зробимо гармонійну сім'ю, чи не зліплюся і не буде гармонійно. Бо буде як риба, рак і щука. Так? Прості елементарні критерії ви відкриваєте там сьома глава моєї другої книги «Любомудрія. Відкриття смак враг». І все ви йдете по тих критеріях і дивитеся, так, є в мене тут співпадіння, тут нема. Ну, і вирішуєте вже відповідно, наскільки шанс є створити власне гармонійну сім'ю по всіх рівнях. Все, пройшлися, вже знаєте. А далі знову ж таки практики кохання, практики любомудрія, аби власне зачати благодатне, благородне, світле потом. І народити знову ж таки в задоволенні народити здорових, міцних, світлих діточок. Тобто, власне, якщо ви маєте ті знання, так, ви вже на коні, ви вже знаєте, ви вже керуєте своїм життям. Ну, а далі використовуєте вже практики любомудрія, практики кохання для того, щоб досягти успіху, власне, в своїй реалізації, в своїй праці, так, щоб мати, власне, той прояв, який просить ваша душа, той рівень, скажімо так, матеріального благополуччя, достатку, який потребуєте ви, так. Тому що це знову ж таки прояв вашої душі. То все прояв вашої душі. І відповідно, якщо ви знаєте, як це, то ви вже на коні, ви вже керуєте своїм життям, ви вже структуруєте на все навколо себе простір. То що ми можемо зробити всі разом? Це насправді ми маємо неймовірну силу. Для того ми збираємося, для того це робимо. Отож, давайте будемо славити богів рідних, предків світлих, промолювати роди наші, поминати предків наших, аби народ наш очистився від тої нечисті всякої невігластва, чужовірства, брехні, злодійства, корупція. Корупція – це тільки прояв. Це тільки прояв, власне, що вони не приєднані, вони не є в єдності з народом. Хоча в єдності поміж собою вони є. Вони як одна система, як один спрут, який окутав весь наш народ. Вони перебувають в когеренції поміж собою. Тобто ми маємо просто витягнути того спрута, так, пошматувати його, так просто, так, і викинути. І, власне, тобто витіснити того спрута ми можемо своєю волею, своїм духом і нашими людьми, котрі, власне, витіснять тих глистів нашого народу і власне, почнуть керувати вже зовсім по-іншому. Ось так. І тоді, власне, відбудеться відродження. Відродиться народ наш у силі і славі своїй. Прадавні знання наші відродяться. І тоді, власне, ми проявимо себе як народ відаючий. Так? І тоді все людство, ми дамо всьому людству приклад, покажемо нову ментальність, нове мислення, нові підходи, нові шаблони життя, нові стандарти. Це буде зовсім інша економіка, це буде зовсім інше, все зовсім інше. І тоді, власне, все людство, подивившись на нас, повчившись, навчившись у нас, воно зможе знову ж таки об'єднатися в єдине ціле. І тобто це буде ще більший організм, ще більша така система. Розумієте, це буде як рій. Однак, власне, в народі поєднуються роди, а в людстві то поєднуються народи. Раз. І відбувається, власне, от перехід на зовсім новий щепель еволюції. Уявіть собі, які це важливі такі сходинки, так, сходи, які щаблі. І от, власне, ми робимо крок, як то говориться, для одної людини це маленький крок, однак це суне все людство, проштовхує все людство до великого кроку нового етапу еволюції, нового рівня. Ось так. Тож, аби якнайшвидше, як найлегше
відбулося відродження народу нашого у силі славі своїй. Аби якнайлегше ми очистилися, якнайшвидше звільнилися від того всього країни, біди, нужди, злитнього. І відродили свої прадавні знання, прадавню культуру, прадавні свідчі, прадавні віру. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Вічу світло всевічного. Владай лад, полад, лалілей, полай, ярилу, ярилий, дерьмова, любов, полона, ясна, дана, вели, Ророк, сокіл, наш світлий самі, батька, наш життя, дай не спаси, роду слов'янського, дашого, рама. О, рій, колодій, та мамай, душу твою перед вами розкриваємо жити, правильно бажаємо самі, бачимо себе спокаємо. Прийдіть і утвердіть нас, силах любові, мудрості, кохання, спокою, багатстві, відвазі, заможності, лавочі, життя праведного в'яти. Відкрийте нам тайни, збереження, примноження, передачі, відкриття, зцілення, сил та сили, любові і кохання, заможності, багатства, благополуччя і здоров'я.